Трагедія у Запоріжжі. Під час пожежі в приватному будинку загинули 11-річна дівчинка та її бабуся. Що спричинило займання, дізнавався Сергій Бордюжа. Будинок на вулиці Студентській спалахнув о 4-й ранку. За кілька хвилин полум'я охопило майже всі кімнати. На боротьбу з вогнем оперативно прибули 4 пожежні машини та 12 рятувальників. О 4:32 пожежа була локалізована і о 6:42 повністю ліквідована. У подальшому проводилось розбирання конструкції та пробивання. Також працювали в апаратах на стисненому повітрі через сильне задимлення. Коли рятувальникам вдалося пробратися всередину будинку, 11-річна дівчинка та її бабуся були вже мертві. Батьки цього дня, кажуть, працювали в нічну зміну. Коли приїхали, пожар вже, в принципі, потушили. Експерти заходили, дивилися, що вони там, виводи які зроблять. Вони зроблять це все вже після похорон. Тим часом сусіди та колектив школи, де навчалась дівчинка, збирають кошти, щоб допомогти погорільцям. А люди, які стали очевидцями трагедії, нарікають на пожежників. Це ужас. Їм кажуть, людей спасати, а вони почали кришу тюкати. Їх би можна ще було спасти. Лестницю не поставлять, як почали ті шланги розтягувати. Це ужас. За попередньою версією, пожежа спалахнула через коротке замикання. Імовірно, це могло статися через увімкнений електрообогрівач. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.